Фінська письменниця Туви Янсон створила чудові казкові образи мумітролів, які ось уже декілька десятиліть подобаються дітям різних країн. Авторка писала про шведською мовою, адже у Фінляндії звідки родом місткиня, використовуються дві державні мови фінська та шведська. Вона була багатогранною особистістю, відома не тільки як майстер художнього слова, але і як скульптор, ілюстратор, науковець. Туве Маріка Янсон народилася 9 серпня 1914 року в місті Гельсінки, Фінляндія. Батько Віктор Янсон був скульптором, навчив своєї справи і маленько Туве. Мати Сігне Гамарсен була популярним дизайнером-графіком, учила дітей малювати. Батьки приділяли багато уваги вихованню дітей. У дружній та творчій родині Янсонів сповідували ідеали свободи, відповідальності, любові і вірності одне одному. Добрі стосунки в сім'ї дали поштовх для створення туви в подальшому образу родини мумітролів та їхніх друзів. Сігне Гамарсен свого часу була однією з лідерів скаутського руху серед дівчаток. Вона захоплювалася греблею, верховою іздою, стрільбою, лижним спортом. Тому не дивно, що кожного літа батьки вивозили дітей на відпочинок на один з островів у фінській затоці, де Туве разом із братами проводила все літо. Там вони плавали, займалися греблею, рибалили, вивчали світ дикої природи, мандруючи островами затоки. Такий спосіб життя дуже подобався Туве. Ставши дорослою, вона збудувала на острові Клув Хару. Вона називала його Харо, невеличкий будиночок. Протягом 30 років поспіль їздила туди, щоб займатися творчістю під шум хвиль і шелест трояндових кущів, що росли біля будинку. Ще в дитинстві, коли сім'я відпочивала біля фінської затоки, у Туве Янсон виникла ідея намалювати веселу карикатуру на свого братика Ларса у вигляді незграбного бегемотика. Цей образ через багато років стане основним казковим персонажем письменниці. Діти в сімействі Янсонів були дуже дружними, вони завжди допомагали одне одному. Стосунки між сестрою і братами також згодом було відображено в розповідях про мумітролів. 1930 року Янсом переїхала з Гельсінки до Стольгольма, столиця Швеції, де навчалася в коледжі мистецтв ремесла та дизайну. Там вона серйозно займалася малюванням, вивчала художнє оформлення книжок кераміку. Живучи в домі свого дядька Ейнара, дівчина нерідко залазила до комірчини, шукаючись щось попоїсти. Дядько жартома лякав її злими тролями, які не мов би, живуть у комірці і охороняють харчі. Однак злих персонажів скандинавського фольклору, які в легендах шкодять людям, письменниця перетворила на добрих казкових героїв. Вона поселила їх у світі, подібному до реального, наділила найкращими людськими рисами: добротою, любов'ю, здатністю дружити і підтримувати одне одного. Перша книжка письменниці про мумітролів побачила світ 1945 року. Це була повість маленькі тролі і великий паводок, яка відразу сподобалася читачам у різних країнах. З того часу Янсен створила ще 15 книжок про мумітролів, які ілюстрували вона та її брати. За свої казкові твори письменниця отримала нагороди різних країн: 1953 року премію Нільса Хольгерсона, 1966-го медаль Андерсена, 1972-го премію Шведської академії мистецтв. 1976-го золоту президентську медаль Фінляндії. 1993-го премію імені Сельми Лагерлев, 1996-го літературну премію Американо-Скандинавського культурного фонду. Протягом життя письменниця вигадувала історії про мумітролів для того, щоб сучасний світ став трохи добрішим і людянішим. З 2002 року у Фінляндії засновано літературну премію імені Туве Янсан, котру щороку вручають письменникам, які пишуть для дітей. Книжки популярної фінської авторки перекладено 40 мовами світу, у тому числі і українською. Їх переклала на початку 2000-х років Наталя Іваничук. Цікаво знати, у місті на Анталі, Фінляндія, збудована один із найкращих дитячих парків долина мумітролів, де шанувальники творчості Туве Янсон можуть побачити будиночок казкових персонажів і пройти стежками їхніх пригод. У місті Тампере, приміщенні дитячі бібліотеки знаходиться музей мумітролів. У ньому зібрано понад дві тисячі ілюстрацій до книжок Янсон, а також малюнки мисткині до інших творів.